Доброго вечора, ми з України. Продовжуємо пригоди Oxygen Not Included, Frosty Planet Pack, і сьогодні, мабуть, займемося виробництвом пластика, бо потрібен, дуже потрібен. Йдемо на базу, я вже і не пам'ятаю, що я тут зробив. А, ну ось тут я трішечки перебудувався, добудував же ж ось сюди поширив, так що тут більше за кімнату виявилося, то зробив дві кімнати. О, потім ще поверх такий будемо додавати, і буде 6 кімнат з вже пластиковими ліжечками. Нам потрібно ще і вбиральню якось, це взагалі-то можна і зламати. Гаразд, нехай поки що залишається, бо тут теж більше за кімнату, то потім вирішимо. Зараз нам потрібно перейматися пластиком, хоча, мабуть, спочатку все ж таки зробимо дроїдів. А, і ще ж у нас скінчилася вода. Я призначив стільки досліджень, що вони вичерпали всю воду, і я такий, льоду закинув, а воно вже не встигло, тут трішечки водички залишалося. Вона змерзла, а не лід потанув. Ось тут лід потанув, але це не дуже допомогло. То я побудував ось тут злива, мабуть, навіть не тут його потрібно буде встановлювати. Криги у нас 340 тонн, то тут я вже заборонив. Ну гаразд, поки що потрібно додати водички, а водичку я додаю ось аж звідси. О, до речі, потрібно ще й моста. Ось так. Це негайно. Та взагалі давайте алярму, щоб одразу зробили. А тут у нас все керується логікою. Ось тут можна вже під'єднувати. І це у нас водичка, яка йде на пшеничку, бо пшениця у нас вже повна. Мабуть, потрібно вже і заборонити виготовляти тістечка, бо тістечок у нас, ну, 75 тисяч. Гаразд, нехай поки що все ще виготовляють. Хоча час переходити на більш якісну їжу. Ну, пшенички у нас забагато. Ну, тобто, вистачає більш ніж, то якщо тут вона якийсь час не буде зростати, то й нічого. Треба було б взагалі на лізерку прибрати. Ну, тобто звідси брати водичку, а не з пшенички. Але тут незручно, та й сюди заходити, та й нема тут вже де побудуватися. Не хочеться. Можна було б ось тут встановити оцю штукенцію і звідси брати водичку. Та вона ж тепленька. Плюс 4. Тут все нагріється, навіть у цих трубах. Але труби будуть у нас порожні, насправді-то. Зробив вже звідси, то нехай звідси. Труби насправді будуть порожні, ось для цього тут і блокератора встановлено. Якщо тут коли тут набереться, то воно вимкнеться, і вся водичка з труби стече. Бо труби порозриває у нас тут, вон, мінус 26, і це ще й не край. Можемо далі охолоджуватись, сюди потрібно трішечки ще водню додати. Бо і кухню потрібно робити. Скільки справ. Давайте, до речі, тут додамо все ж таки трішечки водню. А, тут же у нас зростає цей шипофрут. Ну, то зрити один шипофрут, щоб не заважав. Гаразд, вмикайте. Молодці, водичка пішла. Але ж тут у нас 5 тонн водички, а сюди потрібно 1, 2 і, ну, багато тонн. Багато тонн, десь 11 хоча б 11 тонн водички було б непогано додати. Скільки тут встановлено? А, 500, то ми будемо довго накачувати, давайте хоча б 100. Ще й не все вивчили, До речі, нам потрібно все ж таки вивчити ось ці насоси. А тут вчити не перевчити, гаразд, не зараз. І щось вони не висмокчують. Не вистачає нам тюленчиків. Дивіться, три дерева не оброблені. Ну, тут 200 кілограмів спирту нібито є. Треба ще й... Ну, будемо там на горі копресатися, то ще тюленчиків упіймаємо. А я хотів ось тут же ж побудувати для цих рослинок приміщення. А нам для цього потрібно все тут зламати, бо тут же ж холодно. Можна було б тут десь вирощувати їх. Можна і тут їх вирощувати. Хоча і тут не так, щоб гаряче. Ну так, це ж звичайна мапа. Можна і тут це зробити. Я вже нібито і спустив звідси водень, чи кисень тут був. Нам потрібно, у нас квіточок цих три тут, три на горі, два у шафі, і ще одна там теж на горі зростає окремо. Тобто 9. Нам потрібно буде насоса встановити. Тут копатися крізь абісаліт теж не хотілося б. 1, 2, 3, 4. І тут 1, 2, 3, 4, 5. 9. Та взагалі-то можна і з цього боку. Ось так. А тут буде вихлоп. Нам би сюди теж було б непогано зробити вихлоп пластиковий вже, бо хотілося більше за 2 кілограми набрати. Ну, ми можемо хлюпавку зробити, то таке діло. І того нам потрібно 6 на 4. Але давайте трішечки нижче, щоб небагато копати абісаліту. Оце кімната буде. Зайдемо ось тут.
Ось так. Зриваємо і це, щоб не заважало. І потрібно ж буде дістатись до квіточок. Для цього зайдемо сюди. А чому ж ти одна прийшла, вирила і пішла? Адже ж йолопи. Не йдіть, займайтеся. Так, і сюди копіювати, звідси принести. Ага. А, нам буде заважати і ці рослинки. Отже ж, лишенько. Гаразд. Давайте ще й сюди. А ти куди пішов? А, за ртуттю. Тут ртуть є. Непогано. А що ти двічі викопуєш? А, він зібрав врожай, а потім вирив. Гаразд, зрозумів. Далі, нам потрібна підлога. А, і це доведеться зрити. Так, давайте їх відчиняти, щоб вони тут спати не полягали. А ртуть принесли. Так, зливаємо. Можемо зривати і далі. Знов таки ліса. І зрити це. Потім. А, тут щось. А, і тут теж зрити. Так, є. Нам потрібні... А я 7? Це не навіщо ж я 7 вирив клітиночок. Ні, 7 не потрібно. Треба ж було. Я так помилився. Зайва. 4 тут. А хоча? Ні, не така вже й зайва. З цього боку потрібно буде забудуватися. Ось тут вивішуємо це. Тут поки що не будуємо. А, да навіть і тут не будуємо. Тут побудуємо ось так, щоб нагнати сюди газу. А ось тут буде висіти насос. Ось цього боку нам не потрібно поки що. Тут і забудуємось. Давайте, поїхали. А сюди нам ще потрібно буде додати лічильника. А, ні, стривайно. Ця ж булькавка нам потрібна постійно буде. То потрібно ось тут зриватися. І тут забудовуватися. Так, це не потрібно. Ось так. А, ну і тут забудовуватись. Не знадобилося. Передумав я тут будуватися. Бо холодно. Холодно. Ой, та й тут вже холодно. Ну тут воно піднагріється, я сподіваюся, з часом. А ми сюди можемо стривайно. У нас же є якась непотрібна порода. До речі, тут 100 градусів сіль. Сіль 100 градусів. Кобальт замуровувати не хочеться. Грунт нам там буде заважати. Диви, нема граніту. Що ж таке? Анумо, дайте мені сюди граніту ручками, тільки нікуди воно не їде. Так, і тваринок у нас вже щось якось забагато. Забагато. 95, не рахуючи, ну, рахуйте 100. 100 тваринок у нас є. Це занадто. Давайте зробимо ось як. По-перше, потрібно заборонити, бо тут ось не вистачає тваринок. 4 з 3, тому що ж вони яйця постійно хопають і сюди закидують. А, це я не врахував. Переплутав. Тут потрібно якось... Не знаю, як звідси. Ну, потрібно маніпулятори на весь цей загін будувати. Не хочу. То руйнуємо ось це. По-перше, а по-друге, забороняємо. Хоча, можна було б... А не можна ж зачинити ось тут. Тому що ми ж так ходимо до цього вольєру. Просто забороняємо ручками це робити. І все, нехай тут яйця залишаються. А ми, насправді, то зробимо ось яким чином. А у нас же ж нема... Вивантажувача у нас нема. Нема вивантажувача. Ну, що ти будеш робити? Гаразд, тоді призначаємо все ж таки вчитися. О, я подарунки весь цей час не брав. Анумо. Та ні, нічого такого нам не потрібно. А потрібно у дослідженнях призначити. Ось скільки ще вчити. Давайте, гаразд, копач нам поки що не потрібен. Нам потрібен розвантажувач. Та тут багато чого. І клапан може стати у нагоді. Давайте це вчимо. А потім нам потрібні насоси. А, скільки вчити. Води ж де взяти стільки. А, до речі, тут я призначив. Ага, і логіку вони побудували, і тут все вже під'єднано. А який у нас пріоритет? Тут 5-й, ні, 8-й. Нехай працюють. Тут, насправді, я вирішив не будувати складну логіку. Нащо? Вони зараз все побудували, до речі, це можна і прибрати. І сюди вони підлазити не будуть. Ну, якщо ось до пшенички підуть, можуть вихопити одного заряда. Але ж, ну і нехай. Не помруть, я сподіваюсь. А тут я відчинив, і вони шкарлупу можуть брати ось звідси. Ну, яїчки, якщо знадобляться. А ось зараз вона давчить, і та, вже починає заряджатися наш цей прилад. І непогано так заряджається. Ось на 40% зарядився, та навіть на 50% зарядиться, поки вона все вивчить. Ось вона все вивчила, а у нас тут вже 50%. Бо світляки розмножуються майже 2000. Не так вже й добре розмножуються. А що у вас тут, хлопці? А, вас 5. Давайте яїчки, мабуть, по 2 складати, щоб вас
було більше, бо зараз багато вчити. Так, що у нас там знизу? Це руйнуємо, сюди ставимо... А, гаразд, нехай спочатку зруйнують. Молодець, сюди ось це, логіку ось сюди. І труби доведеться ізольовані, бо тут дуже холодно, а ця рослинка від плюс 15 зростає. Займайтеся. А що там гранит принесли? Принесли, скидаємо, нехай гріється. Зараз нагріється, ну і тут охолонить трішечки. А ми його закинемо до рослинок, щоб вони там зростали. До речі, рослинки теж зрили вже. Що по мікробах? Ну, поки що ізольовані. Тоді насіння переносимо сюди. І це так само сюди. І ще нам зверху потрібні рослинки десь ось тут були. Ось вони. Так само зриваємося. Ось так. І на горі десь теж... О, вони тут і повмирали. Хоча, а ні, і знезаразились, то тут все набагато простіше буде. Доведеться зрити багато ртуті, але це нічого страшного. Зриваємо це, та все це. Опача, а у нас тут прорив десь трапився. Бо потрібно ми розвантажуємо гарячущий цей кобальт. Звичайно ж, у нас будуть прориви. А, негайно це підтерти, щоб я бачив. Так, і на першій швидкості. Оп, все, досить. Вільні. І все одно води 140. А, ні. Води. Ну так, 140 кілограмів. А, спорожнити. Зробив? Хто зробив калюжу? А чому ж ти тут зробив калюжу? А яким чином? Тобі що, нема куди піти? Чи що? Ти ж можеш? Не може. А, ми тут зрили. Вибачайте, хлопці. Вибачайте. Ми зрили ось тут. Зайвого. Давай, побудуй собі вихід. А, у нас же швидкість. Ось це негайно. Молодець. Давай. А він додому і не збирається. Трудоголики наші. Працюють, молодці. Так, стривай, ну, поки що це відрізаємо. Сюди ящичка і сюди ящичка. Копіювати, але сюди трішечки більше. Нехай 3 кілограми. А, до речі, можемо і це вже зрити. То що у нас тут зверху? Нічого. Нічого. Нічого не сталося. А ось тут вони вирішили копатися. Ну, гаразд. То й неважливо, в якій послідовності вони це роблять. Давай, доривай. Да, ну, ще трішечки. Тільки не йди. Тільки не йди. Ну, один залишилося. Ну, що ж за люди? Так, а поки що у нас з водичкою? Ну, нібито більш-менш ми вилили всю водичку. Так, пішла навпростець. Бак порожній. А тут ще, о, доливати. Давайте сюди ручками льоду. Хоча тут вже 9 градусів, а тут і взагалі 5. То нам потрібно, що у нас по залізу? Сталі 1,5 тонни, заліза 30 кілограмів. Заліза ще з десяточок робимо, щоб підігрітися трішечки. Бо що у нас тут по температурах? Ну, але ж потрібно зробити трубопровід, щоб розповсюджувати тепло по всій базі. Ну то потім якось. Що у нас по вмінням? Нам Bubbles. Вже на межі, не можна її вчити. Далі у нас Елі. Це теж копач-будівельник-фермер, але ж її вчити наповну не можна. Проте трішечки підняти можна. Вона все ще має бути щаслива. Камілія, ну гаразд, повністю у скотарство, а потім вона ще й у нас митець. Так, ти що? Ну, тобі скафандри качати. Або... А він теж... О, у нас 2 художника. Ми 2 художники взяли. Ну, щоб же ж провчити скафандри, потрібно вчити ракетництво. Ну, от це ось мене постійно бісить. Ну, чому ж? Нащо? Скафандри ж не у космосі потрібні. У космосі взагалі скафандри не потрібні. Чому ракетництво потрібно вчити, щоб просто швидше бігати? Ну, як це так? Гаразд, поки що його не чіпаємо. Дівчинка наша, астронавт. Астроном і пілот в майбутньому теж поки що не потрібно. Нехай вона блискавка бігає дуже швидко, коли щаслива. О, Нізбит, у кухаря з духом все добре. Звичайно ж, на кухні постійно. Біля смачненького. Давайте їй ще силу кинемо. Нехай бігає. Ота, ось Ота у нас вже йде. У нього навіть 4 зайвих, ну тобто вільних. Він йде одразу у лікаря, бо зараз будемо під'єднувати вже дроїдів. Ну і поки що теж не чіпаємо. Хоча фермерство з котарством можна йому додати. Мабуть, так і зробимо. Гаразд, нехай. Щасливим тобі не бути. Рубі у нас. Будівельник на всі руки майстер. Але з бойовим духом у нього біда. Біда з бойовим духом. Я б такий, щоб
Хоча, ну гаразд, тоді, якщо це йому нічого не коштує, даємо йому трішечки сили. Стів, у нас теж будівельник насправді, а нам зараз багато будувати. То давайте його теж зробимо будівельником. Стінки гаразд начіпаємо, і Фрея теж поки що нічого їй не потрібно. Гаразд. Ах, обіцялися. Тут підтерти все. Бабулька, нащо нам це? До речі, потрібно ще буде і ось тут встановити очищувача, мабуть. Так буде, мені здається, краще. То що там наші квіточки? Де вони? Нічого. А, взагалі сюди прийти тепер не можете? А, не можете. Вибачайте. Тримайте ось так. Угу, прибігла. Молодець. Тоді давайте знов таки ящичка. Сюди взяти налаштування. І сюди ртуті. Так, насіння прибирають. Молодці. Нам залишилось ще дротиш кинути. Тут, до речі, не так, щоб далеко, як зручно. Ось звідси беремо і донизу. Сюди і ось сюди. До речі, деревини у нас 33 тонни. 33 тонни. Мабуть, скільки? Вони ж всі тут. Всі 33 тонни, мабуть, тут лежать. То давайте поки що начіпаємо ручками. Цього вистачить надовго, бо ми ж під'єднали водень у нас. І тут я побудував два баки. І водички трішки злив. Ось теж. Бо, ну, тут все переповнювалося. А взагалі-то потрібно і брудну воду якось туди нагору, мабуть. Чи тут побудувати ферму для цих дерев. Скільки у нас водичка? 8, 10, а дерева ростуть від 15. Та тут ще й обогрівати потрібно. А тут у нас вже тепло. То можемо насправді ось тут висадити собі дерева. Ось тут і ось тут. Та, взагалі-то і ось тут вистачить. Так, нехай тут зростають. А тут ми побудуємо підлогу. І бака ще встановимо для брудної води. Бізвідси ж будемо зливати на дерева. Ну, то потім якось. Це на п'ятому. Подарунечки, давайте подивимось. Сталь, непогана, і ржа. Ну, дубліканти нам, не знаю, чи потрібні ще. Сталь беремо, точно не буде зайвою. Що по залізу? Переробили, як швидко. І 23 градуси, тут 18, от це вже добре. Не встигають висмоктувати, диви. Так, стривайно, нам потрібні нарвальчики. Та і світляки тут теж, мабуть, більше не потрібні. Давайте ми їх всіх сюди. Яйце теж. І тюлень додому. Ще одного тюленчика я щось не бачу, мабуть, його й нема. Ось ще хлопчик бігає тут, голодний. Голодний-холодний. Давайте ми його врятуємо. Ну, як буде час. Ну, останню квіточку. Ну, що ж ви за люди? А хоча, стривайно, вона же ж тут. Ось тут. Принесли ртуть? Ні, не принесли. Хлопці, негайно. Треба було етанол призначити на ртуть. Ближче бігати було б. Ну, не набагато, але ближче. О, до речі, у нас ще й такі подаруночки є. Зараз подивимось. Ну що, і кинув. І кинув. Майже приніс і кинув. Ну, хлопці. Гаразд, тривайно. Сюди етанол давайте замість ртуті. Проспиртуємо тут все. Гаразд, покажіть подаруночки. Що ми тут маємо? Рукавички. Деневі. Атморукавички. Гаразд. Далі. Що ще? О, мерзотно-жовтий холодильник. А ну, нащо ж мерзотно-жовтий холодильник? Що ж ви робите? О, шашечки водорості. Оце діло. Все? На жаль, мерзотний холодильник нам дали. І знов прийшла, кинула. Ну що ж ви за люди? Чи не кинула навіть? А, ось, ось одна. Ось ртуть, ось етанол. Не добігають. Давай, ти змог. Не зміг, не зміг, ну що ви, ну як? Дайте мені, є тут десь оксиліт, ось 36 кілограмів. Негайно, сюди, негайно. Вони зараз всю ртуть і етанол сюди принесуть. Тут поки що алярма не потрібна. От, біжить, біжить, але ж не добіжить. Ні, добіг, добіг, ну тому що ось тут же і оксиліт є. Так, спустошуємо і зриваємо це і це. Та насправді і це все, ось навіть це. 1 200 000 бактерій, ну нічого, тут все ізольовано. А, хоча ні, вони ж будуть сюди забігати. Ні-ні-ні-ні. Скасувати. Це не потрібно. Тільки квіточку. Ну, а квіточку? Так, стривайно. Насіння спороквіта перенести ось сюди. Підхопила? Ні, не підхопила. А, гаразд, ну хтось інший. Хтось інший вже біжить. А, біжить. Кинула. Чому ж кинула? Не подихала. Та що, тут нема чим? І тут нема чим дихати. 20 грамів. Але ж кисень. Ну, небагато. Але ж кисень. Давайте це зріємо тоді, щоб тут хоча б вентиляція якась була. Так, ось тут принесли ртуть. Принесли, молодці. Спустошуємо. І можна, а для цього ще один насос потрібен. Давайте ось тут його. І ось сюди під'єднати. Мотлох прибирайте. А, і ми ж хотіли трішечки підігрітися. Для цього нам потрібні гранитні кубки. Ось ми тут на 78 їх підігріли. А все інше трішечки охолонуло. Тож давайте ртуть його кинемо. 820 грамів. Давайте більше. Так, і 9 рослинок у нас тут є. І 2,5 кілограми
газу насправді, то ми тут накопичили. Це непогано. Можливо б цього і вистачило. Ну вже побудували насоси, то трішечки хоча б до 3-4 підняти. Бо ще й в трубах буде частково ж газ. Так, це можна увімкнути. Ага, ртуть 3 кілограми, спустошуємо. І гранитику принесли. Ану, ну покажіть температурку. Ну так, ось тут потрішечку гріється. Бо ось тут холодно, а тут більш-менш. Так, а вже 4 кілограми, стривайно. Досить. Дуже багато газу нам теж не потрібно. Ось 4 кілограми нам і вистачить. Тож, висаджуємо рослинки. Спороквіт на 9-му. Висадити. А, і тут же ж. А тут чому ні? Це ж лишенько. Тут окремо висаджувати. А чому ж? Ну, і то горщик, і то горщик. На всі. Ну, а ще останній. Ні, стривайно. Ніхто не йде. Останній є. І зараз ось тут забудовуємося. Все, молодці. Тепер можете йти. Насоса можемо розбирати. Труби так само. Працює ця штукенція. Ну, нехай 200. Та, мабуть, і 300 секунд працює. 300 відпочиває. По півциклу. Щоб воно тут встигало, ну, розмножитися. Хоча воно тут непогано розмножується. Гаразд. Нехай накопичується, а нам час йти далі. Я б такий, щоб це ж у нас середина мапи ось. І я б тут посередині і зробив цей центр переробки. Тож, мабуть, пройдемо крізь цю споруду і ось тут будемо будуватися. Мені так, здається, буде зручніше. Тож, до речі, тут деревини у нас ще купа. Хоча вже і так 40 тонн. Розібрати тут. Тут ми встановимо скафандри. Для цього на 3 клітинки поверх. І щоб ртуть не потанула, робимо стелю. А тут будемо виходити. Вон ми можемо взагалі ось тут вийти. Якщо зрити... Оце не можна чіпати, бо все обрушиться. Хоча, і що обрушиться, то і обрушиться. Тут же дерева нема, то ми вийдемо ось тут. Ось так. Все обрушиться, але гаразд. І ось тут. Та, насправді, то зриваємо і далі. І зробимо підлогу. О, тут, до речі, якийсь вулканчик ще є. У нас є вулканчик. Так, я постійно про нього забуваю. Давайте подарунки. Подивимось подарунки. Писклі. До речі, писклю я втратив щонайменше одного. Беремо писколь. Беремо писколь. Тому що я коли тут стіни ж поруйнував, щоб, ну, розширитися. Вони втекли. До речі, вони тут встигли наробити. Анума. О, оце все ж свіже висаджено. До речі, і тут у нас чомусь не призначено прибирати пшеничку. Чому? Ну і це теж гаразд прибираємо. Хоча тут крольмант не дасть йому зростати. Можна тут теж заповідника зробити. Якось тут, так і тут. Ну, але ж це наша кімната для світляків і тюленчиків. Щоб у них перенаселення не було, краще нехай буде відчинено. А сюди ми і не будемо часто ходити. У нас буде де там постійно функціонуючий заповідник, потім буде. Як кухня з'явиться, то й далі буде. Ще солена вода, прохолодна, це мінус 10. Але ж вона тепла у нашому положенні. До речі, можна ось це злити. Ану, ось тут пиптика, та навіть подвійного встановлюємо. Добре, щоб цей з цього боку залишився, коли ми тут побудуємося. Сподіваюсь, він попадеться там, де потрібно. Зільємо цей спирт сюди, бо тут ми все одно ж його набираємо. Так, і сюди ми прорилися то тюленчика додому. Тут, до речі, я і не бачу. Давайте все на 9. Бо все одно ми ж це не збираємо. Я сподіваюсь, так? Так. І тут не збираємо. У хоча нібито почали смоктати. Але ж це я диких приніс, вони голодні, одразу все висмоктали. А чи буде їм вистачати, то подивимось. А що ви сюди? На що ви сюди? Ага, так. Ну, забудуй крольманта. Забудуй крольманта, забудуй. Гаразд, не хоче. А що ж ви бігаєте? А дихати нема чим і тут. Давайте тут взагалі побудуємо бра, бо дихати тут нема чим, а тут і постійно і дихати потрібно буде, і насоси ж встановити, щоб нагнітати у скафандри, бо на поверхні у скафандрах треба йти. То давайте. Так, а що у нас там з дроїдами? 200 тисяч бактерій, це небагато. Тут може бути декілька мільйонів. Ну хоча б 1 мільйон. Але чекати, половину нам набрати, і вже буде допомагати хлопчик. То давайте скидаємо лечильника та під'єднуємо логіку. Поїхали. Так, пішло. Що по температурі, до речі? Ну, тепленько, тепленько. Відносно тепло. 17, плюс 17 – це добре. Ну, а далі воно вже охолоджуватись не буде, тут же ж ми відрізалися, а тут тепло. До речі, я б такий, щоб... А скільки у нас хробофрути? Що ми тут їмо, що не їмо? Яйця не їмо, м'ясо не їмо. Я сподіваюся, ви цього і не робили. Еладеїв, якщо і буде, не їмо. Це все не їмо. Як і хробофрут. Ну, а інше нехай.
нехай буде. Хробофрут у нас такий самий, як і шашличок, до речі. Тож, давайте ось тут побудуємо шлюза. І ось тут побудуємо шлюза. Ну, це зруйнуємо. А хоча, не встиг. Не встиг, він вже зруйнував. Треба було ось тут. Треба було ось тут. Чи навіть ось тут. Ось так. І ось тут шлюза. Сюди поверніть, як було. Так, а що у нас по пріоритетах? Стривайно, копати може і Стів, та й Фрея небагато. Та й Фрея непогано копає. А, то мабуть вони у скафандрах. Стів, так, у скафандрі. І Фрея теж тільки що десь тут була. В експлуатацію може Рубі. Так, Баблс у нас краще за експлуатацію. Хоча Мері навіть 15 у Мері. Мері, яким чином ти 15? У тебе стокові 15, вона без скафандра, диви. Нічого собі. Ну гаразд, нехай займе. О, тут все знов потануло. Підтерти. Тхнеш. Ну, а тут температура не передається тепер майже. Бо тут у нас теж ж ці були вакуумні, але вже не вакуумні. Хоча і тут вода і ртуть є. А звідки ж спорожнити? А, це на авто. Щоб писклі, а писклі вже втекли. Я залишив двері. О, то ми можемо втратити пискль. А тут же дерево посаджено. То не я його висаджував, то мабуть пискля його висадив. Гаразд, забуду. Будуйте писклю тут, щоб він нікуди не подівся. Не йди, не йди сюди, все, не йдеш. Ти сюди не йдеш. І поки що взагалі сюди ніхто не йде. Будь, до речі, і сніг вирубаємо. Досить же снігу. Хоча, ну тут же 700 кілограмів. І знов прохолодно. Ну, то ми ще сталі зараз зваримо. І ці двері розбираємо негайно. І знов таки забудовуємося. Побудував, розбирай. І повертаємо сюди шлюза. І сюди розбираємо. І шлюза. Бо пискля нехай тут і залишається, мабуть. Стривай і шлюза. І переберіть потім цей мотлох весь. Так, все. Тут писклю зачинено. А де ще? Ось один. І два яйця. Давайте цього писклю. Скільки тобі? 13. Молодий ще. Давайте його ось сюди. До речі. Ні, поки що не потрібно. Дайте сюди ящика. Ну, а поки ви там займаєтесь, пішли подивимось, що у нас. Та тут не дуже то. Ну, тому що п'ятий. Давайте сьомий. Так, досліджень купа. Досягнень купа. Що по дослідженнях? Майже все вивчили. Зараз довчимо насоси. І потрібно дати ладу вулкану, бо тут, та, вже 1200, 1200. Ще 200 градусів, і воно теж потане, бо це магматична порода. Я не планував, що тут буде у нас такі негаразди. Давайте тим часом сюди перенесемо. Ось звідси копіюємо сюди. Ну, це на майбутнє. Так, ну ось же ж набагато краще, вже 300 кілограмів. Так нам цього і вистачить на все. Ну, на все, що не електрика. Ой, тут же ж, о, це не врахував, ми тут начадили брудним киснем. Давайте сюди. А тут будуємо ще підлогу. На неї встановлюємо ось цей прилад. Тут він буде краще себе відчувати. І, мабуть, звідси буде йти і сюди на закачку. І потім ось сюди. Бо водички в нас більше, ніж потрібно, насправді, чистої. Це зараз не вистачає, бо багато б довелося доливати. А далі ж воно буде автоматично потрішечку підливатися, і водичка буде зайва. То лізерку я хочу переналаштувати на додавати кисень на базу. У, до речі, а ти звідки тут водень? Ну гаразд, водень то й водень. Це взагалі прибрати. І з пріоритетом давати на скафандри з лізерки, а все, що буде зайвим, на базу додавати, щоб оксиліт менше витрачати. Ну і менше біготні, ну і взагалі про всяк випадок. Не зберігати усі яйця в одному кошику. І витрачати трішечки воду, бо зараз дуже повільно ми воду витрачаємо тільки коли споживається антиентропійкою водень. От то і все, що ми видобуваємо. Проте все одно у нас навіть зайвий кисень є. Але ж ми зараз тільки на скафандри його витрачаємо. А, і я хотів ще ось тут, я навіть побудував і забув. Давайте під'єднаємо. Ось тут під'єднаємо, а ось тут... Та і тут же ж. А тут від'єднаємо. Оп. Ну так, пішло. Не дуже впевнено, але пішло. А зараз тут буде додаватися стривайно, це не потрібно. Ну і все одно застрягло. Давайте ось тут спорожнити. Так, стривайно, пішло, пішло. Все, досить. Ось тому у нас спочатку і не працювала ця карусель для конвеєрів. Там, де ми лід намагалися плавити. Тому що ось так забудувалося все повне, і нема було куди йому посунутися. Треба було прибрати один ось клаптик, і все б запрацювало. Ну, ось як і тут зараз було. Щоб і ця ферма теж трішечки остигала, ну і сюди більше буде охолодження йти. Хоча тут нібито і так непогано. О, що це таке? Готова сюжетна особливість. Та-дам! Успіх!
праці моїх копіянтів нарешті принесли плоди, і цех біоботів запрацював. Молодці! Оп-та-дан! У нас є роботи, іграшковий бот, ми його можемо кудись, та ну хоча б сюди, нехай буде трофей. І вже десь же ж, ага, ось бігає, бігає бот. Все добре. Так, майже зрили, то будуємося далі. Ну, ось сюди до кінця. Хіба що ось це на 9-му. Та все це на 9-му. Давайте, хлопці, вам трішечки допоможемо. Та взагалі-то ось так допоможемо. Так, ну тепер дерева спустошені. Це добре. І світляків побільшало. 78%, 96%, 100%, 97%. Наше деревце культурне, зростає дуже непогано. Ну, а інші? Та теж он 90-100. Ну, коли світляки підлітають, то і 100. Там подаруночки. Йдемо, обираємо. Вугілля. Гидливий експлуататор з бактеріальною стійкістю нам не потрібен. Я взагалі-то розраховував на 12-тьох, а у нас же ще відлюдник є. Не скоро ми його зможемо відчинити. Ну то подивимось, якщо буде якийсь... Ай, цей застряг, знов застряг. Ну гаразд, застряг, той застряг. А що, дихати тут все ще нема чим? Ми ж нібито 36 кілограмів кисню сюди додали. І тут прокопали вентиляцію, ну гаразд. Що водичка? Так, пшеничка ще не зрошується. Ну і то нічого страшного. До речі, я би тут поширив трішечки, насправді. Зробив би ось яким чином. Не дуже мені подобається ось тут крізь гідрозатвор бігати. Я б трішечки поширив та приспустив би, зробив би у підлозі горщики, а тут зачинився б намертво. Так буде надійніше, мені здається. Бо тут же ж теж холодно. Ну, 22, 23. Так само, як у нас... А, тут у нас мінус 40. Тут у нас мінус 40. Нічого собі. А взагалі тут мінус 18 у нас виставлено. А, ну, мінус 15. Та тут... Ну, а, ну, зараз же ж не зрошується, звичайно. Коли не зрошується, то все добре. А скільки водичка йде? Ну, 5 градусів, 6. 6 градусів йде водичка. 5, 6. Чи додати водички? 747, то воно довго буде. Гаразд, ще трішечки льоду. А, дроблена. А давайте дроблена, так, нехай. Там же ми нібито щось копали, чи ні? Не знаю, чи є у нас дроблена крига. Майже 2 тонни. А де вона? А ось вона. І ось. Та, тут у нас повно дробленої криги, виявляється, під руками. А вона нікуди ж не йде, то нехай сюди піде. І насправді, поки я не хочу займатися... О, до речі, сюди ж теж деревце потрібно висадити негайно. Поки тут гілочки ще не позростали. А, вони ж не позростають, тому що води нема. Давайте сюди одразу бака. Ну, хоча цього ні. Сенсу у цьому нема, поки ми сортира не побудуємо. Я не втримався і встановив собі мод на ось таку штукенцію. А, тобто, ну і на таку, і на таку. І на рідину, і на газ я зробив собі завантажувача. Чит? Чит. Але я вважаю, що він потрібен у грі. Чому його не зроблять, невідомо. То давайте зрошувати сюди. Поки що будемо ручками. То і цю водичку потрібно прибрати вже. І там знизу у нас випаровується. Ух, випаровується. Ну, то кисень виробляється, нічого страшного. Але ж тут по 5 тонн, да вже менше, повидихалася води. І ще по 5 тонн у баках стоїть. І тут же ж повно, це теж потрібно буде переносити. А нам потрібно ось таку саму схему провести і з брудною водою. І те, щоб вона у трубах не стояла, не гріла нам оточення і не змерзала сама. Ну, вона брудна, змерзнути б не мала, але нагрівати буде все навколо, це нам не потрібно. Ну, з цим зараз нема часу займатися, нам потрібно тут з пластиком розібратися. О, молодці. І тут же ж сюди тягнути дроти. Ну, у нас кобальту 8 тонн. 8 тонн кобальту. Можемо собі дозволити і дроти кинути? Я б такий, щоб тут встановив водневий генератор. І так само завантажувач на труби, ось цей. І нехай вони ручками тягають водень сюди. Чи один раз кинути дроти? Але ж тут... Ні, не можна це під'єднувати до нашої системи, бо там ще окрему лінію доведеться будувати. Окрему гілку, бо тут же буде і насос, і купа скафандрів. Ну, 4 щонайменше, це півкіловату. А то ще і копача доведеться будувати, а то ще... А, і ж пластик ми будемо робити? Ні, то ми однозначно будуємо тут на 4 чи на 3 клітинки нам, мабуть, вистачить. Це все зриваємо. Давайте, хлопці, працюйте, а ми поки що тут... Визначимося. Нам буде потрібен бак, потрібен... стривай, ні, навпаки. Спочатку батарея, потім генератор і бак. Де наш бак? Ось він. А ну так, я вгадав. Давайте працюйте, а нам тут і нема де побудувати ось тут.
завантажувача. І ось таким чином сюди і сюди. А ще й насоса ось сюди, ось сюди. Далі нам тут щонайменше 4 скафандри. Давайте відступимо. 1, 2, 3, 4. Ні, давайте ось так. А з цього боку, якщо що, зможемо та добудуватися. Потім і КПП сюди. Так, тут нам потрібні труби. Електрика йде сюди і до насоса. Ну і нібито все. Все зривайте. Молодці, працюють і не змерзають. А, ось тільки казав, що не змерзають, один змерз. А, і взагалі-то я б такий, щоб ось, давайте так зробимо. Тут теж зробимо гідрозатвора, щоб не випускати кисень. Не тут будемо щось вигадувати, а одразу відрізати від цього приміщення. А, і ще логіка нам потрібна буде тут. Трішечки логіки. Та і насправді повний бак вони сюди будуть тягати десь 1500 циклів, мабуть. Ні, нам потрібно ось цю споруду зробити. Стривай, поки що не будуємо. Поки що ось це розібрати. Тут космос чи не космос? А вище космос. До речі, ця будівля у космосі стоїть. Ага, ось так у нас йде. За будівлею космос, здається. Ну, зараз нібито... А, це вуглекислий. Нібито тут не космос. То давайте копаємо ще й сюди. А тут встановимо шлюза. То нам доведеться ще трішечки логіки. Ось сюди. Так, і газовий навантажувач сюди. До речі, цей шлюз можна, мабуть, вже і відчиняти, щоби тут... зайвий раз не застрягали. Бо кисень звідси піде куди? У шахту нашу, то й непогано. Буде чим дихати. О, скільки тут дерев. Це зараз все будемо під'єднувати. Буде купа соку. Купа. Спочатку ландшафтним дизайном, мабуть, займемося. Ось це потрібно буде зрити, ось цю скелю. Ну так, пройдемось, подивимось. А тим часом нам знадобляться скафандри. 4 штучки. Залізо та ні, кобальт. А сюди забруднену воду. Що, рослина як буряк? А де буряк помер? Де помер буряк? Де помер буряк? Тут нібито все зростає. І тут нібито все зростає. А де буряк? Що не так? Тут же ж висадив дерево, пискля. Ну, гаразд, десь буряк у нас помер. То нічого. А ось де крольмант звідси подівся? Я переймався, щоб він з цього боку залишався, а він, ну, йде. Хоча б яйце мало б залишитись. Що ж таке? Як це так? Ну гаразд, нема крольманта, то й нема. Давайте ми тимчасові ліси сюди кинемо та зримо все. Ну то теж як час буде. А, до речі, і це доведеться зрити. У нас ртуть знов потекла. Це нічого критичного в цьому нема, але ж, ну яким чином? Тут же ж навіть піптика встановили. Де ви ртуть взяли? Тут тільки на нагрілися і знов охолодилися. 15 градусів. Ну, ще 15, але тут же 10. 5. Отут воно може переохолоджитися. І продовжує текти. Звідки? І звідки тут взагалі етанол взявся? Анумо. Хлопці, ось це негайно. Бо охолоджувати світляків нам не потрібно. Взагалі-то нам потрібно, як ми і планували, встановити вже... Ні-ні-ні. Ось тут. Встановити вже... І знов рослина померла. А де? Стривайно. Ось тут. Так, ось тут. Цю споруду встановити, під'єднати термометра, і я б такий, що і фільтра встановив, і буфера, ось так. Щоб воно не одразу вмикалося, коли тут клаптик тепла пролітає, щоб, ну, чи навпаки холоду, щоб не одразу вмикалося, і одразу потім не вимикалося, якщо вже увімкнеться. Так, молодці, ну хоча б відрізали температуру тут. Я сподіваюсь, більше не потече. А яким чином вона потекла? Нібито що ртуть нікуди ністи. А які рослини помирали? Буряки, де? Чому не показують? Ну ось я клац-клац не показує. Де буряки померли? А, ось тут буряки. Тут буряки повмирали, тому що лишенько. Це підтерти. Це підтерти. Це негайно. Негайно. Це попідтирати. Ну, а сюди нехай тече і тече. О, от сюди не потрібно. Ось це зрити. Та дві навіть клітинки. Теж негайно. Ну, ось вже краще, але воно і тікти перестало. А, ні, ще не перестало. Добре, хоч дикі не повмирали. Подаруночки. Обрати схему хробофрути. Ну, гаразд, нехай хробофрути. До речі, сюди все насіння, окрім хробофрутів, на 9-му. Позривати треба ось це. Де тут хто ще зростає? А, я ж їх не бачу на цій мапі. Ну, нібито декорчик тут більше не зростає. І давайте ось сюди теж шлюза, щоб ніхто сюди не бігав. Ну, зі звіряток я маю на увазі. Сюди зайдемо. Ось так.
зріємося. Ну, щоб дістатися до пробофруту насіння, бо у нас тут ще його небагато, насправді. Забудовуємося тут. Ліса вже прибралися. Щоб сюди нічого теж не висаджували, якщо що. Сюди писклю кинемо, нехай він тут повисаджує гробофрутів, а потім тут ще може дерев повисаджувати, чому б ні. Ну і взагалі, нехай тут живе, тут тепло, тут з ним точно нічого не трапиться, а користь від нього тут буде величезна. Так, що у нас по 500 тисяч, і це вже працює, майже до кінця допрацював, і ще не відсмоктали. Хоча тут нічого не змінюється взагалі. Та ні, ось, а, ну це інкубація, а де подивитись зомбі-спори, в якій кількості? Ну гаразд. А, стривайно, я тут же ж не призначив тільки те, що підібрано, бо вони зараз зі всієї мапи принесуть сюди, вже, мабуть, принесли. Борошневика, ну нібито, а, ось жолуді, жолуді теж не потрібно. Зриваємо ще й це, вон тут скільки борошневика, а чому ви сюди прийти не можете? Покажіться, та ось хоча б дроїд. А, ось тут, а ви ж якось тут проходили. Гаразд, зачиняємося тут і прибрати все насіння, окрім жолудів та хробофрутів. І ось звідси прибрати все насіння. Так, що у нас тут побудовано, то сюди водень. А, стривайно, нам потрібен нодгейт. Нам потрібен ось тут нодгейт, бо чомусь всі споруди навпаки працюють. Коли потрібно відчиняти, вони червоний сигнал дають, а коли зачиняти, то зелений. Тож, давайте десь на 20% його наповнимо і будемо підтримувати десь 18%. Ну, потім це вирішимо, як там, що до чого. Оп, і це має працювати. Якщо тільки увімкнути автозаповнення. Бо водні у нас небагато. А ми ж там під'єднали заповнювача. Так, під'єднали. Тут все добре. Тут все добре. І нас купа водню, ми не встигаємо його переробляти. Ще 37 циклів буде воно працювати, а у нас вже все повне. То можемо і поширити це сховище, як ви вважаєте. Розібрати сходи та додамо ще баків. Тут майже, і навіть вже почали так водень доставляти, молодці. Сюди скафандри на 9-му. А, тут тільки дроїди ж можуть. О, стривайно, вимкнути. Так, принесли. А, вимкнути. Ну, ось все і запрацювало, трішечки нехай постоїть, заправляться скафандри, і можна буде вже вмикати скафандри далі. Ну, ось. Ось і маємо. І це буде повторюватись декілька разів. А чому ж тут я не встановив, чи що? Я не встановив ящичка етанолу на 9-му 003. Ну, хоча ми тут ще у нас є гідрозатвор. Ось, за рідкого вуглекислого. А ось тут будуємо ось так. І тоді ось тут гілочка відросте, і тут не буде завалювати, тут вона сама буде чистити, постійно нам очищувати. Так, що тут кисень? Ну, поки що є. Бра працює. Ну, так, бра нібито зручно, але ж кажу, можна було б ящика встановити, і такий самий ефект. Так, стривайно, тут, вибачайте, не вистачило. Нам потрібні труби сюди, а потім сюди. І щоб пискля тут випадково не висадив під вулканом, ну хоча він все одно може висадити, але нехай хоча б так. Я не знаю, коли ми до цього вулкана дійдемо, але у нас ще є десь тут, ось тут. Ось тут якийсь вулканчик, ми не знаємо, що це таке. Так, ми чуємо подаруночки, але вулканчика подивимось. І якщо тут буде рватися труби, то сюди вода буде спадати, не буде нас знов об'єднувати два цих блоки охолодження. Що, труби вже побудували? Які молодці. Стривайно. Відрізаємо тут і під'єднуємо сюди і сюди. Оп. І це можна розібрати буде якось потім. Мінус 40, мінус 50. І тут ще є час, 34 цикли. Вивергатися буде це добре. Ми хотіли побудувати ось тут, додати водню сюди, щоб краще охолоджувався холодильник. Бо чим більше ми охолоджимо їжу, тим краще у нас потім буде, ну, на кухні холодильник зі старту запуститься. Не потрібно буде багато охолоджувати. Так, пискля. Тут я поклав дискети, щоб вони по всьому цьому не валялися, але поки що не потрібно. А чому вони тут? Як вони сюди випали? У нас 55 дискет. Чомусь вони двома кубками лежать, невідомо чому, але нехай. Подаруночки. Давайте. Цукрики, бо більше, у нас же ж тут десь був цукрик, так, ось він, стривай, цукриня навіть мале, давайте його сюди спробуємо, чи виживе, чи ні, експеримент, а що у нас, у нас скінчився вуглекислий, стривайно, де ж там скінчився, у нас повно вуглекислого, хлопці, зараз буде, тут я хотів ось так забудуватися, ну і донизу, але частинами будемо будувати, щоб тут не замурувалося.
Так, етанолу вже 560 літрів, і воно тече. Та то навіть забагато етанолу. А, тож, тому що у нас буряки повмирали. Буряки, негайно. Та, я кажу копіювати. Негайно. А тут маніпулятори все самі зроблять. То ми можемо насправді і ще додати. Так, а ну, щоб я рослинки. А у нас таки повмирали рослини всі, окрім останньої. Ну як же ж так? Я ж нібито ж прибрав ртуть звідси. Ось ця ртуть. Звідки вона взагалі взялася? Ну ніхто ж не ніс ртуть тверду, взагалі я не чіпав. Крапнути воно, скільки б сюди не падало, воно ж ось тут. Ось сюди воно мало б крапнути. Тут воно взагалі замерзає. У лід воно тут не тане. А біда ж у тому, що я тут увімкнув, тут вже ну, майже мінус 30. Місцями ось мінус 32, бо я тут 35. Гатив. Граст, мінус 20. Поки що вимикаємо, трішечки нагріється і будемо знов пискрю сюди. Знов все висаджувати. Як же ж так? Ртуть проклятуща. Давайте на майбутнє ось сюди встановимо ось таку штукенцію. А тут краще зачинимося. Тут якщо і помре, то нічого страшного. Ну гаразд, давайте і далі тоді робимо їм пасовище. А тут потанув лід. Це ж лишенько. Від теплих блоків потанув лід. Ну гаразд, зараз воно змерзне. Ну це добре, що він потанув на спискля, не перемерзне. О, крольмантове яєчко поїхало. Крольманта перенести сюди. Та а ти куди? Отже ж йолоп. Ти ж лишенько. І цього теж сюди. А тут же нібито один шар рідини. А чому в одному шарі рідини воно повмирало? Ну ось же ж у одному шарі рідини ростуть квіточки і нічого горя не знають. Чому? А чому там воно все повмирало? Тому що там мені шкоди це навдає, а тут ні. Тому чи що? Ай, це ж у нас більше не скотарня. Приберіть все це тоді що. Так, вуглекислий почав перероблятися. Це добре. А чому не зростають температура? Бо тут 17, що? Тобі 17-15 тобі мало б. А, вона сама 1,7. А так звірятка не так працюють. Тепер же ж ви повинні брати навколишню температуру, а не свою. От бач, який зарази. Звірям все зламали, а деревам так і залишили, що потрібно ще його відігріти, щоб воно працювати почало. Так, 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 льоду досить. Все, пішов геть. Пішов геть, кажу. Ми так же ми забагато налили. Ну, то й нічого. До речі, давайте тоді гаразд, нехай 500 буде, коли ми вже перелили. А тут зробимо ще сталі. Десяточку, нехай, щоб тепленько було. Сюди трішечки водню. Водню. Так, а сюди теж трішечки бурячку. Бо у нас там щось забагато, а тут взагалі ж все померло. Ах. Так, ну гаразд, цього поки що вистачить. Більше не потрібно. Та одного писклю. Відносно молодого. Давайте все ж таки сюди. Нехай висаджує хробофрутові горішки. А іншого писклю. Ну, трішечки пізніше. Сюди. Що у нас тут? Мінус 20, мінус 19. Вже можна. А, водичка. А, це не водичка, а ртуть. Стривайно. Давайте ось сюди. Скільки у нас тут ртуті? 600 кілограмів, то не приліємо. Зараз поплавимо весь цей лід, що сюди принесли. Ану, мастривай. Ось це. Змінити на ось це. І сюди ртуть. У пляшках без автонаповнення. Те, що у пляшках. А потім це все підтерти. Та насправді і це. А, і ось. Ось у нас же зайві клітиночки. О, як чудово. Ми вже в плюс пішли по водичці. Я ж кажу, води у нас забагато. Потрібно ще на лізерку витрачати. Але, ну, то, мабуть, я поза кадром під'єднаю все. До речі, писклю сюди ж принесли? Ану, покажіть мені. А я... Це вже він новенька висадив, так? Ні, прибирати. Я ж тут нібито все позначав прибирати. То це вже новенькі, мабуть. О, побіг. Висаджує. Молодець. До речі, щоб сюди ж теж храбакоси могли дістатися, давайте ось так зробимо. І там подаруночки. Покажіть. Ми зможемо зараз готувати пірічний хліб. Зараз не зможемо, бо у нас газу нема. А здається, гострий хлібушек готується на газовій плиті. Але ж нам потрібна ця рослинка в будь-якому разі. А їй там, здається, десь 40 потрібно. Як воно зростає? З 35. На 35 у нас тут не буде. Це йому окремо приміщення потрібно робити. Десь, де ми грімось, ось тут. Горішек – це добре, але не готувати, не вирощувати його зараз я не можу. На жаль. То що, ви приберете ртуть чи ні? Я ж нібито призначив, ні? А, призначив чи... Ртуть, так, на 9-му. Ну, що не так, хлопці? Навіть на алярмі, диви, вони чомусь не несуть. А чому? Ну ось же ртуть, і навіть призначено підібрати її. Я не хочу її ховати в лід. А вони доставляють ртуть, але тут такі мікрограми, що пляшечка навіть з'являтися не встигає. До речі, є
є один негаразд з цією спорудою, вона, мабуть, зараз і не працює. А ні, вона взагалі не працює, бо порожня. Давайте її на 9-му пріоритеті. Якщо нижче за 20, наприклад, вона має працювати, так, вона увімкнута. І зараз до неї води, сніг виробляємо, зараз до неї води принесуть, вона почала працювати, все нібито добре. А, і чомусь, стільки води принесли, стільки снігу і зробили. Але сніг потрібно ручками прибирати, я не можу маніпулятору казати, прибери сніг. От це, ну чому? Чому він не випадає? Мабуть тому, що він би, якщо випав, то одразу розтанув, чи майже одразу. Ну, хоча б маніпулятор б міг прибирати його, але доведеться ручками. Доведеться ручками, включаючи і... А куди звідси поділася ртуть? Да, адже ж лишенько. Поверніть сюди ртуть негайно. Як вона сюди потрапила? Це підтерти. А тут же кисень, тут же кисень. Ну, звичайно ж кисень. Це спорожнити, це підтерти теж. А щоб вони ручками сніг прибирали, нам потрібно кудись прибирати цей сніг. То нам доведеться ось тут, мабуть, для снігу побудувати, бо снігу у нас багато, 83 тонни. Ну, гаразд, хоча б ось так. Так, побудувалися, молодці, давайте сюди сніг на 9-му пріоритеті. Зносимо весь сніг сюди. Так, водичка 12-15, а ми що, вже всю сталь зробили? То давайте ще заліза. Вапна у нас вже вистачає. А ще є такий, щоб, зруйнуйте ось це негайно мені. І побудуйте ось тут. Та дівчинка залишилась. Отже ж, йолопи, як ти встигла сюди потрапити? Давай виходь. Та виходь, кажу. Все розібрати. А вони не дістають. Гаразд. Молодці. І сюди також. А тут зачинили 35 грамів етанолу. Ну як? Ну як же ж так зруйнувати? І побудувати як було. Та все одно, диви, 12 грам етанолу. Що ж відбувається? Воно ж не має туди просочуватись ніяк. Давайте такий блок. Тут... А яким чином він сюди тоді потрапив? Тут же ж його не було. Ти ж лишенько, перебудуйте все. Йолопи, йолопи. І перебудуйте ще раз. О, люті на вас не вистачає. Тільки спробуйте мені знов сюди етанол надати. Та нібито дроїд будує. Ну, дроїд будує, це добре. О, нарешті. Нарешті. Повертайте помпу. А це розбираємо, щоб краще тут обмін відбувався. Ось так. Газообмін, я маю на увазі. А потім, як нема буде що робити, ось тут добудуйте рівень, а це знесемо, ну, щоб тут не переповнювалося. Взагалі-то цей клаптик можна і розібрати. Тож, вимикаємо алярму, та і взагалі вимикаємо все. Я сподіваюся, ви ж прибрали? Так, прибрали. Все, окрім слизу. Слиз тут зовсім не потрібен. Ми ж вимкнули так. Прибирання слизу ми вимкнули. Сюди його негайно. Але тут у нас все одно передається температура, бо тут кисень, трапив і нічого з цим. Я зараз, треба зносити двері. Не хочеться зараз цим займатися. Скільки у нас тут температурка? Ну, гріється, гріється. Гріється. Непогано. 20-25. А зверху? Ну, зверху ще прохолодно. Ну, то прогріється з часом. Тож, сюди ящички по 2 кілограми води. Негайно. А, нафта наповнені та злити потім. А, хоча зливати нам тут не потрібно. Воно позмерзає. Ну, а поки що буряки. Нехай. Нехай буряки хоча б ростуть. А взагалі, то зробимо злив і тут. Про всяк випадок, щоб більше такого точно не сталося. Так, водичка 16-20. Ну, майже, та ні, 20. Деревце вже зростає. Подаруночки приходять. Показуйте. О, гострий тофу. Ну, давайте, давайте. Тофу – це смачно. Гострий тофу. Так, 3000 радіації розкачалися. Але ми вже все і вивчили. Ну так, все, що хотіли, вивчили. Давайте, що нам ще потрібно? Копачами хотіли, так? Копачами хотіли вивчити. Тут навіть радіаційні дослідження не потрібні, а взагалі-то нам потрібно вже і у планетарій йти. Віртуальний. І у цей теж ми хотіли вивчити, бо у нас насіння мутованого вже повно. Так, позмерзали. Я тільки подивився, одразу все змерзло. А що? А, етанол, то я злякався, що вони в ящички ці етанол поклали. А в ящички вони взагалі нічого не поклали. Це прибираємо. Ну, поки що нехай на цих живуть. Тут ми зробили газообмін. А ми ж хотіли... Ну гаразд, щоб не перебудовувати ящики, то ми тут зробимо підлогу. Щоб тут не затопило, бо ось вже 600 кілограмів. Ще 400 і буде ще один рівень. А так цей рівень буде он який великий,
і тут нічого не затопить. Ну, принаймні, такий план. Гаразд. Час все ж таки зайнятися поверхнею. О, зламався. А чому? Тут же нібито ніяких газів, ну там водень бозна де. А як він зламався? І чому його не полагодили? І тут не злили. А, тут ще може змерзає вуглекислий і сунеть нам краплю ртуті, а що у нас тут етанол? Ну гаразд, спробуємо. Забув призначити зливати. Спорожнити негайно. А тут ми набрали вже 100 кілограмів, так? Чи 200? 200 кілограмів, так, 20-200. Навіть 205. І поки 180 не стане, сюди ніхто не бігає, бо двері відчинені. Так, все, гідрозатвора теж встановили, сніг прибираємо. Молодці. О, ми з поверхні будемо сніг прибирати. Треба тут шлюза встановити, щоб потім ніхто сюди не бігав. Зайвий раз. Ну, а ось тут... А, до речі, а ми вивчили цей пластиковий прес. Де він взагалі? Щось я не зрозумів. А де? Не можу знайти. Полімерний прес. І де він? Ага, ми його вивчили. То сюди його... А, не можна? Картина, мабуть, заважає. Я б сюди на почесне місце його встановив. Ну і щоб він тут трішечки відігрівав. А там, здається, космос за цими блоками. А я можу перебудувати? Не можу. А можу. То давайте. А звідки ж вуглекислий, коли він тут взагалі в рідкому стані? Ну що ж, що ти будеш робити? Відрізаємо все. І спорожнити. Все спорожнити. Шлюза побудували молодці, але відчиняйте. О, стривайно, тюленя, а ти звідки тут? Агнумо, давай додому. І яйця свої бери теж сюди. А звідки він тут взявся? Ну гаразд, взявся, то й взявся. Гілочка, відростай. 41%. Бо потрібно, щоб вона відросла до того, як її завалить знов. Так, тут побудували і одразу отримали деревину. Вже 80 майже тонн деревини. Стривайно, це занадто. Це занадто. Ми ж вивчили конвейерну цю штукенцію. Ось сюди її давайте. Та навіть, мабуть, дві таких штукенції. І робимо ось так і ось так. Тобто дві третини яєць ми будемо знищувати. Ну, переробляти на яєчню. Воно ж по черзі йде сюди, сюди, потім туди, сюди. І таким чином дві третини яєчок ми будемо переробляти. А частина буде залишатися, бо ну, скільки їх тут вже? 120. Ну, ось, постійно ж хтось там у вольєрі. Десь 5-7, а то й 10. Тож, мабуть, 120 їх тут. Тут їх, мабуть, 120, якщо не більше. Дуже якось вони розкладилися. Треба прибирати частково. Ну то що? А, тут же ж воно змерзає довго. Крізь газ тільки остигає. О, тут ще й 12 градусів. Рідину ми набрали. А тут взагалі не набрали. Чому ж? 9-й пріоритет. Хлопці, давайте. Ага, пискляш до дерев дістатися не зможе. А що ми не зростаємо? Зрошування? А що ж зрошування? А, зрозумів. Ну, на це зараз нема часу. Давайте писклі дамо змогу сюди дістатися. Тут у нас 27 вже, 26. Непогано? Непогано. І час все ж таки дати ладу вулкану. 1250. 1250. А що ж дати лад вулкану, коли у нас ще нема пресу? У нас ще пресу нема. Ну, тобто пластику нема. Зараз. І зараз він тут не стає. А чому ж? Ну чому ж? Я так сподівався. Що, тут його встановлювати? Я ж хотів тут забороняти ходити, щоб сніг не тягали зайвий раз. Акустичне арт-полотно. Не хотілося його ламати, воно непогано виглядає. Такий арт-об'єкт мені подобається. Так, стривайно, а тут ви спустошили труби? Ні, хлопці, треба. Гаразд, тоді давайте його тут встановимо, у цей бік. І будемо скидати донизу одразу пластик. Давайте дроти сюди. І там ще, здається, йому потрібен... Так, насоса ми вивчили, але потрібні труби ось. Ось сюди. Гаразд. А поки що ми встановимо ще одного такого трубного завантажувача. Поки що. Бо у нас купа сиропу десь розкидана по базі у пляшечках. Його можна одразу прибрати і почати вже виробляти пластик. А потім будемо з трубами вигадувати. Гілочка відростай. 44%. Чому це не лагодять? Та стривайно. Що ти спустошуєш? А, то не то ти не спустошуєш. Далі спустошуй. Ось і добре. Ну і все. А це я не казав тобі. Гаразд. Кобальту 7 тонн. Що, чому не несуть? На алярмі. На алярмі ніхто не хоче нічого робити. Ай, фільтра потрібно. Кажете, так? Ну, давайте. Механічного. На жаль, нема у нас ще пластику, щоб побудувати пластиковий клапан, то будемо тут будувати. З нотгейтом. Якщо не кисень. Так, тут все позмерзало. Це добре. Ну, поки їм цього вистачить. А там у нас подаруночки. Давайте покажіть. Мені б дрекона. Мені потрібен дрекон, бо нам багато чого зав'язано на фосфорит. А де ж його брати? Скрольмантів. Але скрольмантів не дуже багато фосфориту виходить. З них більше глини виходить.
давайте кіновар, щоб була. Бо ось один катяшок 84-85 кілограмів. Ну так, він багато його видає, але ж, де там наш подрібнювач? Зі 120 кілограмів тільки 32 кілограми фосфориту. 120 кілограмів – це півтора катяха, 30 кілограмів фосфориту. Це ж замало. Так, і тут продовжуємо будуватися потрішечку. Чому ніхто не хоче полагодити? Що відбувається? Що таке? Будувати прийшов? Ти зламав гідрозатвора, падлюка. А, ну він створив такий собі гідрозатвор з вуглекислого газу. Гаразд, хоча б так. Там теплий дроїд пробігає і гідрозатвор зникає. А будуєш з етанолу, прибігає дублікант, дихає, воно зжижається і все ламає. Хлопці, хлопці, гаразд, розбирайте цього шлюза, встановимо герметичного. Дроїди молодці, встановлюємо ось такого шлюза. О, дроїди померли, на очах помер, на руках моїх, ну то нічого. Що з скафандрами? Тут потрібно то 10 кілограмів кобальту, і що, дайте мені кобальт, у нас є десь вільний кобальт? До речі, а чому тут вольфраміт мінус 4, вуглець мінус 2, ну мінус 3, нехай. Забруднений ґрунт, о, взагалі 24 градуси. Ну а що він тут такий? А ну негайно сюди його. Нам тут так грітися не потрібно. Тут буряк не зберігається. Буряк тут не зберігається. То скасувати? Ми тут нагрілися. Давайте, у нас не так багато буряка, то сюди його. Що, ніхто кобальту не впустив? Шматочка. Що ж таке? Гаразд. Давайте тоді сюди кобальту. Десь 50 кілограмів нехай. Так, і тут якщо не кисень. Вмикаємо. Тобто під'єднуємо і дивимось. А що дивимось? Вуглекислого тут нема. Він тут у вигляді рідини. Як він взагалі сюди потрапив? Ну, як це сталося? Невідомо. Ну, гаразд, 50 кілограмів кобальту принесли. Молодці. Давайте... О, до речі, у них тут четверо. Та навіть п'ятеро. Стів. Йдеш сюди, а Елі йде сюди. Забув. Далі нам потрібен Рубі, який йде сюди і не виходить. Ну, то полагодиш ти чи ні? Диви, вони не хочуть лагодити взагалі. А що таке? Очікує кобальт 10 кілограмів. Ось тобі 50 кобальту. Зламано. Найвищий пріоритет. І що? Чому? Розібрати, гаразд. І знов побуду... О, кисню випустили. І призначити сюди скафандра. А що відбувається? Чому? Ну, то принеси скафандра. Стривай, вже хтось біжить сюди скафандра принести. Давай, скафандра постав. Що таке? Що таке? Гаразд, йди. Все, вмовив. Нічого не хочуть робити. Взагалі нічого не хочуть робити. Лагодити навіть зачинений не став. Яким чином? Що по газу? Ну, вуглекислого нема. Яким чином він сюди потрапив, це загадка. Все, вмикаємо цю споруду. І поїхали далі сюди. Та ось сюди. Зриваємо все це. І зриваємо все це. А тут взагалі-то забудуємось. Ось це дерево нам нащо. Хоча, стриваємо спочатку. Спустимося до нього, розчистимо трішечки. Бо тут світляки літають, то й нехай літають. О, це й дроїди можуть робити. Я й забув. Дроїди у нас молодці. Так, і тут же ми все під'єднали, то можемо призначати сюди сік, нектар, тобто. Автонаповнення не потрібно, бо він у нас весь у пляшечках. Ці дерева нам не потрібні. О, до речі, тут фосфорит, який нам потрібен. Ці сходи прибираємо. Так, виробляється пластик, виробляється. О, вже не виробляється, а нема пластику. Жир є, пластику нема. А що ж, навіть на один не вистачило? Та, мабуть, принесли одну пляшечку. Гаразд, чекаємо. Поки що сюди давайте два резервуари встановимо. Там подаруночки чую, але встигнемо ще з подаруночками розібратися. Ось сюди пішли труби, звідси. А, дощі метеоритні. О, почалося, почалося. І гілочки не зросли. 65%. Ну, тут ми ще, якщо що, підкопаємося. Та тільки ж розкопали, і диви. І диви. Далі труби йдуть. Сюди, сюди, сюди. Ось так. І тут під'єднуємо. Так, тут позривали, молодці, але ми це забудуємо. Ось таким чином. Сюди нам не пот... О, світляки вже повилітали. Гаразд. Повилітали, то повилітали. Цей вже старий, а ось цього хопаємо. Та додому. Тягнемо додому. Все в сім'ю. Подаруночки, показуйте. Насіння буряка. Та я сам вам можу насіння буряка видавати. Ніхто нам такий не потрібен. Так, а тут ми... А, все ж таки перелили. Я тут це забудував, щоб все сюди стекло, але не стекло. Ну гаразд, ось тече зараз. У нас знов повний басейн етанолу холодненького. Та хоча і тут. А, ну тут 350. Ну, зараз у нас повно буряків. То, що у нас пластик? Все ще нема? То диви. Гаразд.
А, він не падає. Він не падає. Я сподівався, він сюди буде випадати, а він ні, не випадає. О, який ти гучний. Так, 50 пластику, навіть 90 пластику вже є. Непогано. Та, мабуть, взагалі ось так в рівень зриваємося. Наче нам такі височенні халабуди. Зриваємо і це. Та, мабуть, знов таки це дерево нам не потрібно. А ми же тут не можемо пройти. Тож, труби сюди, сюди і сюди. Та і далі. Ну, ось так. Ну, поки що, мабуть, і вистачить. Так, на жаль, дерево знищили, але тут, мабуть, ж новеньке виросте з часом. Тикс, це все під'єднати і далі. І звідси теж беремо. І ось так. Ми вже тут накопичили, диви, 20 кілограмів поки що. Ну так, труби ще не побудовані, тому і 20 кілограмів. З одного деревця тільки злилося. А ось ще 20 пішло. Що по пластику? Пластику 360 кілограмів маємо. Гаразд. Поки вони там займаються, нам час вирішувати питання з перегрівом 1270. А, зливаємося, розбираємося. Навіть пшеничка живе у одному шарі рідини. Навіть пшеничка. Так вона займає тільки одну клітинку, а буряк, який на дві клітинки зростає. У ртуті одразу помер. Як? Чому? Ну чому? Давайте тут ми і якось... А що тобі заважає? А, тобі ж рослинка і заважає. Раз, приберіть обсидіан звідси, сюди. А, розбираємо далі. Я сподіваюся, не встигне насос розтанути, поки ми відкачаємо звідси пару. Тож, насоса сюди, взагалі на алярмі. Що по дротах? Угу. І дроти теж так само негайно. А, і, до речі, ж під'єднати це сюди. Ну, то тут трішечки не добудував. Не добудувала. Раз мері допоможе. А чому ж мері? Де наші будівельники? Ну так, алярма, біжить хто завгодно. Та ну знов, ну зовсім трішечки там. От, банги тільки глянула, а одразу все спрацювало. Так, ми навіть у трубах не встигаємо зламатися. Ну, застигнути не встигає у трубі. Стривай, стривай, стривай. А звідки тут магматична порода взялася? 25 кілограмів, і ми вже не встигнемо її прибрати. Бо 1320 26, а 25 кілограмів вже ж миттєво. А, ну так, труба. Це ж, ну, оці краплі, це труби потанули. Ось тут у нас були труби, і я це побачив вже, коли монтував, побачив, що тут це потануло. І ось зараз ще й цей клаптик труби теж потанув. Гаразд. Давайте з обсидіану трубу сюди негайно. Ах, потанула. Потанула і піднагріла сюди ще більше. Давайте, хлопці, негайно. Бо насос гріється. Гріється насос. Ну що, хлопці, де ви? Обсидіан ось тут поряд же ж. Ось і добре, під'єднуємо, відкачуємо. А вони цю кригу підбирають. Та що ж ви клаптики ці підбираєте? Прийшлись би ось два кроки та взяли б багато криги. Гаразд. Робіть як знаєте, аби б нам тут вакуум зробити. Там подаруночки, давайте подивимось поки що. Пемікан. Гаразд, нехай. Так, було б непогано і магму підтерти. Ну ось тут я можу підтерти магму, а тут, а і тут можу. Якщо побудувати тут сталевий блок ось сюди і сталевий блок сюди. А вони ж без скафандрів тут попечуться. Ні. Нехай плаває магма, нічого не станеться, я сподіваюсь, принаймні. А як станеться, то і зробимо. Так, що у нас тут по газах? Ну, вже майже. Вже майже. Давай трішечки. Трішечки залишилось. А, все, не залишилось. Добре, ми нагріли насоса до 58 градусів. Розбираємо його негайно. Та, взагалі на алярмі. Стривайно, і цей пластик так само на алярмі прибрати ось сюди, бо він вже гарячий. Підняв, молодець, все. З обсидіану блоки забудовуємося. Фух, аж якось легше дихати стало, коли вакуум. Майже потанули у нас тут ізоляційні блоки. Ну, а хоча це дивно якось. Ну, ось же ж тут мінус, мінус 6. Мінус. Ну, гаразд, тут 2000. Але ж тут мінус 6. Воно ж не передається температура майже крізь ці блоки. І тут мікрограми пари, а тут тонни граниту. Ну, ну як воно нагрілося? Скільки у нас спирту? Ну, зменшується, так. Тому що ми зараз багато буряків висадили. Ну то нічого. Що у нас по яйцях? Яйця вже є. Яйця небагато, але є. Ми можемо призначати сюди виготовляти оладки суфле. У нас вже 6400 яєць. І це, здається, стільки важить яєчко крольманта. Ну, виготовляємо суфле, бо воно так само, як і хробофрут, і як і шашличок. 8-3. Непогано. У нас буде вся їжа гарна. Ну, а далі? Далі нам би тут ще вуглекислий прибирати. Ото було б діло. Ну, зараз. Давайте подивимось, що у нас тут. Та тут же майже... Нам цього, мабуть, цих дерев нам і вистачить.
вистачить, поки що принаймні. Давайте труби сюди, ось так. Бо цей, мабуть, вже й не потрібен, у нас, мабуть, ми вже й принесли все, що було у нас. Ну, нехай залишається, зайвим він не буде. А що з цим деревцем? А, ну так, тут я його бачу, вихід, а тут його не можна побачити. І гаразд, коли ми вже тут, то давайте донизу пройдемося та зріємо ось це, та і це. І тут забудуємося. Та навіть тривайно, ось так. Ось тут якось це не так зростає, як мало б, а світляк пішов. Ну гаразд, пішов, то й пішов. А тут, до речі, у нас ще є фосфорит. Його теж потрібно зрити. Бо фосфориту у нас нема, і брати його нема де. Тільки від крольмантів. Нам би дреконів, нам би дреконів. А ти тут звідки? Раз давайте ще ось тут зайдемо. Тут ще фосфорит, тут ще фосфорит. А тим часом нам потрібен фільтр. Водяний фільтр буде стояти тут. Гаразд, тут цей бік. Це розбираємо, шлюза зачиняємо. А, він і так зачинений. Добре. А що знов там не так? Температура тіла. А скільки ж у вас температура тіла? 15? 12? Ще сталі? Десь 6, нехай. Ну то ми багато води звідси прибирали, коли вивчаємо. А зараз ми нібито все вивчили. Ну, майже. Трішечки залишилось. Тож, і це все нам більше не потрібно. Ще один мертвий дроїд, але більше живих все ж таки. Чому не переробляємо катяшки? Бо тут, ну тут шостий пріоритет. Ну гаразд, так, у нас зараз багато справ, то нехай. Стривайно. А тут що у вас не так? А, ви не дотягуєтесь. Гаразд. Сходи вже зникли. Так, ще блока. А це вже можна розбирати потрішечку. Подаруночки один за одним. Один за одним. Що тут? Їжа. Та, така їжа нам не потрібна. Не потрібна, нічого. Дякую. Так, і останній клаптик. Хоча його можна і не будувати, принаймні поки що. Гаразд, фільтра побудували. Будуємо сортири. Один, два, три. Одразу труби. Це вхід. Ось так йде. Ну і там далі так само. До умивальників. А тут йде... Ні. Давайте з мостом. Я не хочу на вулицю виходити трубами. Навіть у стінах не хочу. А все одно доведеться. Гаразд. Тут ізольовані труби будуть. А далі знов звичайні. А, стривайно. А ну так, сюди і далі. Якщо що, тут нам труб нагородили. Ну гаразд, ось так, сюди і сюди. З мостом. Зайва рідина буде сюди уходити. А тут знов зламали. Та що ж ви за люди, ну куди ви діваєте? Чому обидві крапельки кудись поділися? Куди поділися крапельки? Я, а ящичка, я сюди не можу, гаразд, сюди ящичка. І сюди ящичка, сюди два ящичка. А, ні-ні-ні, ось сюди два ящичка. Сюди ще блока. Тут же ж нібито і ґрунт ніякий не носять, нічого. Тут навіть проходу ми, до речі, прохід тут можна і зробити. Чому б ні? Так, ну і труби. А, стривайно, я тут не влучив. Ось тут, і тут не влучив. А, тут же нам буде труба заважати. Ну гаразд, ми її зараз перебудуємо. Ось сюди, та взагалі-то ось сюди. Ось так, краще це буде. Тут же у нас злив тепер. Ну, а поки що будуємо пиптики. І звідси теж будуємо пиптики. А це розбираємо. Стривайно, у них вже тиснява. У них вже тиснява. То нам потрібно трішечки поширити їм прохід. Десь тут, наприклад, це зробимо. Ну, і дістанемось ще до пшенички і такого іншого. Ну, вже тисняви нема. Ну, нехай краще далі прокопаємося. Так, давайте тут теж встановимо зливача. З мостом, щоб за... А, не сюди. Не сюди. Сюди. Ось так. Електрика. Але ж нам електрика тут... Ось цей би агрегат від'єднати, бо він багато коштує. Ну гаразд, тут ми під'єднуємося. Ще б одну лінію кинути. До речі, скільки у нас тут водню? 2300. Ну, нібито норм. -30, -33. Дуже хочеться забудуватися. Ну гаразд, поки що не чіпаємо, а там подивимось. О, вода потекла. Потекла водичка. Воно тут постійно буде танути. Стривай. Вайно. Граніт -37. Давай сюди. Забруднена крига -37. Давай сюди. Досліджуємо ось цю штукенцію. Холодильника, гаразд. І обшукаємо його одразу. Так, так, так. Все зробили. Тоді сюди з забрудненої води на 9-му.
да, хоч з автонаповненням, хоч без автонаповнення. Там у нас тонни води у пляшках лежить, але і що скоріше принесете, то його добре. То сюди принести по 0,3, але сюди етанол. Спробуємо таким чином. Ну і сюди. А чому ж ви сюди ртуть принесли? А, не ртуть, а етанол. Тож, спустошуємо це. З'явилась крапелька? Не бачу. Та де там? Зникла крапелька. Що ж таке? Тлишенько. 30 грамів. Зливаємо. Ну, ага, з'явилася крапелька. Зливаємо і тут. І зливаємо і тут. Да, воно стрибнуло сюди. Чому? Давайте спробуємо ще раз. І сюди знов таки. Про всяк випадок. Ну, етанол, хлопці. Не проходьте повз. Гаразд. Ану, розійшлися всі. Зливаємо. Ні, воно все одно сюди зливається. Тоді зливаємо тут. Оп, є. І тут негайно підтерти. Ну, а потім ще і тут підтерти. Що я забув? Забув я, хотів же ж побудувати хлопчикам нашим світлячкам. Ось цю штукенцію у нас вона вже є. А вона з пластику робиться? Ну, гаразд. То я її не забув, а тільки зараз зміг його побудувати. І все ще холодно. 14 градусів. А, тут вже 20. А тут ще 14. Гаразд, скільки у нас сталі? 360 кілограмів. Замало. Давайте сталі ще. А, у нас заліза. Та ні, ще є. 5 сталі, 6 вмовили. Бо тут вже 20, 19, 18. На очах. На очах тепліше. Тобто охолоджується. Подарунечки, гаразд. Давайте. Дрекона, кажу. Де дрекони мої? Давайте пісочок. Так, дихати тут нема чим. Стривай, но. Тоді, сюди. Насоса. І, до речі, сюди ж і бра. Кудись сюди. А до насоса потрібен датчик, а де ж його? А ось тут його встановимо. Складу газу, ось тут. Далеко, але нічого. Так краще. Бо тут все одно нічого ми не побудуємо. Ну, хіба що підлогу можна було зробити. Нехай. Хіба що знов таки відрізати тут і тут. І встановити затримку на увімкнення та на вимкнення. Ну і, звичайно ж, труби. Труби відкачуємо ось сюди. Ось сюди. І тут же можемо встановити таку решітку. О, тільки ми сюди не дотягнемося. Дотягнемося. Ага, і електрика сюди. Ну, тут нібито десь 500 максимум навантаження. Ну, якщо ще літейка буде працювати, то це максимум вже 2 кВт. Треба все ж таки буде окрему лінію кинути сюди. Проте ось це все нам не потрібно. Ага, стривайно. Тут якщо вуглекислий. Вуглекислий. Так, затримачка спрацювала. Пішли відкачуватися. Та що, я тільки що підтерли. І знов воно потекло. Та яким же ж чином? Як воно тане, коли тут он 36 гранит, мінус 36 гранит лежить. О, до речі, сюди ми вже навантажили повну. А із нього пляшечка випадає чи не пляшечка? Анумо, якщо прибрати, пляшечка. Хіба що нам потрібно ось так зробити. Я поки хочу це і залишити. Потім якось займемося тут автоматичною доставкою води знизу від електростанції нашої. Так, побудували молодці. Відрізаємо тут і тут. І під'єднуємо моста. Щоб пріоритет був у труби. Ну, тобто у фільтра. Труби з фільтра. Бо ми щось забагато налили води. Забагато налили води. Ну, хоча ще й не забагато. Бо ми ж не побудувалися до кінця. Ось так. Сортири можна вже руйнувати. І встановлювати рукомийника. Молодці. У цей бік ходимо. І руйнуємо це також. Але це не кімната. Не кімната. Скільки у нас 115 волокна, то ми можемо насправді і ось так зробити. 90 ще залишається. Ось і добре. А далі нам потрібен душ. Душ. Залізний душ. Нехай. Ось і добренько. До речі, тоді вентиляцію зробимо і ось тут. А тут же можемо не ізолюватися. Що нам тут ізолюватися? Коли тут тепло і там тепло. Так, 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 так. Насосику, братику. Зупинись. Згаманись. Бо тут не розповсюджилося ще. Ми кисень викачуємо. О, накачали кисню тут 2 кілограми, диви. Ну то він зараз повернеться, все буде добре. Так, ось тут повна діжка, але поки не зіллється з очищувача, а воно вже злілося. То й добре. Навіть ще не до кінця заправилися. Ну, цієї водички вистачить, щоб все працювало, а воно з часом набереться до кінця. Так, нікуди воно не йде, поки тут не набереться повна. І тут ще ми можемо, наприклад, ось цю споруду сюди поставити. Хоча я, мабуть, її десь тут встановлю. Ще нам потрібні станції планетарія.
вже можна встановлювати. Тут я планував і цей ботанічний аналізатор встановити. І залишається у нас тільки звичайна станція та суперкомп'ютер. О, та тут це і влазить. Бо радіаційні дослідження у нас ось. Тут же можна і підсилення гейзерів влаштувати. То тут ми можемо зачинятися. Ось цей поверх весь у нас буде кухня. То це можна зривати. Це можна зривати. І це буде стеля. А хоча... Ні, ось це вже стеля. Так, тут ізолюємося. Ну і лампочок парочку. Анумо. Сюди і сюди. Дроти. Тут 5 кВт. Навіть більше, ніж тут. А що ж тут так багато чого увімкнуто? А, ну тут 5 кВт це з цими 500 ватами. 480. Але ж воно не часто працює. А кухня часто працює. А ну і скафандри тут під'єднані ще 0,5 кВт, які теж дуже рідко вмикаються. Гаразд, під'єднуємось сюди до кінця. Це сюди і це сюди. Тож, вмикаємось з затримкою не 5, а десь 15 секунд, а вимикаємось з затримкою 10 секунд. Хоча, мабуть, і нехай одна поки що буде. Бо мені здається, буде і так тут більш чисто, ніж тут буде вмикатися. Ну, проте, тут можна щось встановити корисне. Наче тут встановлювати датчика, і тоді місця не залишиться. А зверху датчик, ну, не підходить нам такий розклад. О, та магма ще й підтеклася сюди. Добре, що в нас тут обсідіан. І пшеничку звільняйте, нехай зростає. Наступним разом займемося ось тут. Турбіну вже потрібно побудувати. Нас пластику вистачає. Подаруночки не бачу, вибачайте. Та що ж вони всі ракетчики? Трипофобія, ну що? Мальва. Що у нас тут з радіацією? 3,5 тисячі рад. Бо ще ж цього будиночка і побудували. О, тут панкейки ми ці не прибираємо. Стрибвайно. Оладки, суфлі теж ховати. Бо згниють же ж. Давайте, хлопці. Прибирайте. Це знов у нас лабораторія. Так, це лабораторія, а це вже ні. Тож, нам потрібно... Ну, давайте, добудуйте вже тут. А це все можна руйнувати. А, хіба що дроти не чіпати. 120 тонн деревини. Куди стільки? Щось я розійшовся. Щось я якось з деревиною перестарався. А, хлопці. Хлопці. Жонглюють льодом. Отже ж, хлопці. Лід більше не потрібно. Вмовили. Хоча, там же в нас, мабуть, льоду не залишилось. А так, я сюди ж приніс лід холоднючий, а вони його прибрали. А більше льоду я не бачу, хоча мав би бути. Ну, у нас є ще гранит, мінус 38. Сюди його, і цей так само. А коли вже лід прибрали, то поки що вимикаємо. Нащо вам жонглювати тут? Так, ми майже наповнили всі наші баки. Тут мінус 32, 250 кілограмів. Тут і тут мінус 32. Тут вже 28, і тут вже 25. Ну так, він нагрівається ще й звідси. Воду нам все одно кудись дівати потрібно. Ах, сюди ж, вибачайте, я так і не дійшов. Так і не дійшли. Давайте поки що так, а там подивимось. Що, пискля? Показуй. Молодець. Молодець який. Який молодець. Ось тут він висадив дуже непогано. Але тут нема кому обробляти. Стривайно, а як вас сюди? До речі, тут він висадив, щоб сюди могли дістатися. Потрібно ось так зробити. Тут забудувати. Що тут у тебе? Тут ти вже висаджувати не мож. Тут тобі ще місця скільки, диви. О, та то ти погано працюєш, виявляється. Ну, але тут вже висаджено, то... А, тут, до речі, і є рослина. А вона не призначилась на викорчовування. Ну так, не призначилася. Дивно, але гаразд. Зриваємо ось так і ось так. Ну, і це все також. Де, і зрив! Ну, не було ж призначено зривати рослину, а він зрив. От падлюка. Ну, тут ще можуть висадити. Все, пішов? Анумо, покажись. А, вони за сіркою пішли, падлюки. Так, вони тут будь-де можуть повзати тепер. Гаразд. Що ти чекаєш? Нема що робити? Нема що робити, диви. З дроїдами все набагато ефективніше працює. Анумо, стривай, звідси пішов кисень. А що у нас тут відбулося? Водичка є? А, ну так, водень повний. Повний водень. Я б такий, щоб тут ось зрив. Та навіть до кінця. Це зруйнувати, щоб звіри сюди не пішли. Нема що тут звірам робити. Сніг, ну ще є куди прибирати, але вже майже повний. Нам потрібно місце, куди прибирати сніг, щоб ось ця споруда працювала. Бо без цього вона не працює. Щось вона із цим не працює. То, мабуть, нема. Ну так, ми тут вже прогрілися. Покажіть звичайну температуру. Так, тут вже тепло. А на базі... Ну і на базі, до речі, більш-менш зігрілися. Ще потрібно зробити теплу підлогу. А то потім. Що по кімнатах? Так, це душова. Навіть ще одна клітиночка у нас є вільна. Ми можемо знести якийсь блок і щось побудувати. Лампочку, наприклад, або... Ну, гаразд, не потрібно. Не потрібно. Так, тут наповнилося все, і зайве йде на
запалив у два деревця, ми це переробляємо, звичайно ж, встигаємо. Вуглекислий прибрали, все у нас добре. Чому тут не добудовуємо? А, тому що не достаєте. Вибачайте, забув. Давайте так, о, наліпку вже прилепили. До речі, наліпка, як виявляється, блокує 2% радіації. Ото диво. Як наліпка може блокувати радіацію? І якщо вони десь тут налепять, коли ми вже тут висадимо собі мутантів, то це може заважати, бо ось, анумо, десь поміж двома морозовіями 263. Ось тут у двох клітинках 263. А 250 – це найменша радіація, яка для мутантів потрібна. Хоча це теж, ну, дикість якась. Нащо мутантам радіація? Вони вже мутували. Вже з ними нічого не трапиться. Сюди сніг. Я розумію, вивести мутантів, так, потрібна радіація. А нащо далі? І як? Ну, тут морозовіє. Добре. А якщо не холодно щось у нас навколо? Окрім як світляками, ніяк же ж радіацію ти не зробиш. Навіть сонця нам не вистачає, щоб воно там зростало. Скільки у нас реліктове це випромінення? Ну, 187, диви. А 250 потрібно. А ще ж дах якийсь потрібно. Ну, що по пластику? Майже 1,5 тонни вже наробили. Все перероблено. А хоча ні. А, ні, 97. Зараз, ну, воно тече постійно. Постійно тече. А, я хотів ось тут відчинити, щоб цей малий сюди пішов. А тут же ж у нас космос, це я не врахував. Сюди весь кисень вийде, і тиску не вистачить, щоб вони тут жили, рослинки. Гаразд, тоді не чіпаємо. Нехай живе самотній та голодний. Що по температурі? 19-18. Добре, все зростає. Хіба що чомусь ця рослинка всі гілочки у цей бік виростила. Ну, чому ж? Анумо, зрити ось ці гілочки, щоб ця рослинка краще зростала. Бо ця може і у цей бік. Хоча нам і одної би вистачило. Ну, гаразд, нехай дві. Знов, до речі, етанолу плюс пішов. Хоча, нібито ми зрошуємо все. Тут потрібно ще пискля й розібратися. О, у нас перенаселення. Стривайно. Скільки вас тут? 7 з 6, але по репродукції 67% так само. Вони не світяться, але не дивлячись на перенаселення, все одно зростають, тому що плюс один ще щастя з будівлі цієї отримають. Гаразд. То нічого страшного, що вони зайві. Подаруночки беремо. О, непоганий. Слухайте, що у нього? Огида за до звірят. Ну, чому ж? Не чупара ти такий. Ну, а інші нам не потрібні. Ні, не потрібні. А чому, до речі, ви не вивчаєте насіння? А? Як я... Тільки я сказав, і вони почали. А чому почав стінки це робити? Стінки? А скільки у тебе стінки? Та ти ж тупий, як... Чому ж ти? Тобі нема що більше робити. Гаразд, нехай займається. Хоча дослідження у нього стоїть на мінімум. Не заборонено, але на мінімум. Мері та Нізбит у нас непогано вчить. До речі, а ці непогано атакують, якщо що. Ну, у найгіршому випадку Елі могла б це зробити. Ну, не стінки ніяким чином. Чому ж стінки? Так, забруднений ґрунт цей. Прибрати негайно сюди. А стінки? Молодець який. Працює не відриваючись. А що? А, у нас же нема ще кому тут вивчати. Ну, то нічого страшного, бо зараз і нема що вивчати. Аналіз насіння завершено. Шипофрутовий кущ у нас на цвітіння. Гаразд. Ой, вибачайте, ось так. Не потрібно нам поки що цвітіння. Нам потрібно ось тут зробити поверх. А ми з мафічною? Давайте з магматичною. Магматичної у нас багато. Вже. Ось таким чином. Сюди та і сюди. І до кінця. Це зриваємо. Тут руйнуємо прохід. Зробимо. Руйнуємо і цю підлогу. Ну, тобто, що це таке? Можна було б дерев'яними цими блоками зробити і тут підлогу. Вони ж нібито дебафів ніяких не накладають, а підвищують декор. А навіть швидкість бігу плюс 25. Ну, так само, як і по граниту. Але набагато потужніший баф на моральний дух. Так. А, ну, встигли. Встигли, молодці. Далі. Там, мабуть, ізольовану підлогу. Хоча ось тут можна було б не ізольовану робити. Дарма. Ну, гаразд. Нічого страшного. Це зриваємо, розбираємо. Бо ось тут у нас буде холодно постійно звідси йти. А кухня навпаки буде грітися, і цей коридорчик теж буде обогрівати, якщо тут ми підлогу зробимо з граніту. До речі, тут шлюза. А цей шлюз не потрібен. Так, їжі у нас 544 кілокалорії, половина з яких шипофрут на паличці. Але і так майже 300 тисяч є що поїсти. Тож, руйнуємо і це, цю кухню нашу тимчасову. От лишенько, це теж зривайте. Тут снігу повно. Зламаємо цю підлогу все ж таки. Молодці. Тут можна і гранит. Ну і це руйнуємо. Та взагалі-то і це.
все. Та і далі нам тут сходи не потрібні. Далі, далі. От ви, хлопці, ну я тільки ж все прибрав, а ви ще тут не добудували. Лишенько, давайте. Ще й тут снігу нападає зараз. Та й тут. А ні, тут не нападає. Так, дроїд прийшов, молодець. Давай одразу викопуй. Ну і до кінця. І тут до кінця. І тут до кінця. Подарунки давайте. Не дрекони, але морозові теж діло. Морозові теж діло. Я б такий, що, мабуть, його тут і висадив. Що у нас по температурі? Так, 15. Ось тут гріється. Все одно гріється. Бо сюди ми скидаємо все. І он вода тепленька тут якимось чином. Давайте ось сюди чисту воду. Без автонаповнення. Поприбираємо все, що тут порозкидано. А що тут досі не зрили? Тут у нас ще оксиліту. А, ну 2800. А, ось тут 44 тонни. Це добре. Але ми його дістати не можемо. Я б такий, щоб ось тут зачинився. Хоча б тимчасово. Давайте тут встановимо шлюза. І сюди ніхто не, ніхто не ходить, окрім дроїдів. Дроїди ж, їх не стосуються мої заборони. То давайте зачинимо. А зачинити дроїд не може? Гаразд. Нехай ось кині. І тепер... А, я не побудував. Хотів, але не побудував. Ось тут скидача. І сюди всю органіку, поки ми сюди дістатися не можемо, то жонглювати вони не будуть. А органіку всю, ну не всю, а ось забруднений ґрунт, купу гною, слиз, ну і досить. На 9-му пріоритеті прибираємо. Не те, що підібрано, а все прибираємо. Але не чіпаючи ось цей забруднений ґрунт, якого 9 тонн і ще 50. 59 тонн у нас забрудненого ґрунту, тут 80-градусного. Його не чіпаємо, тому я тут зачинив. А де там розкидано у нас ще, зараз вони все сюди притягнуть. От і молодці, диви. А багато у нас ґрунт. Ну так, у нас і тут он був ґрунт, он валяється. Диви, погнило у нас тут все. Яким чином, до речі... А, ну так воно ж в кисні знаходиться, звичайно ж. До речі, це можна зрити, щоб ходити було легше. Етанол ми використовуємо весь, встигаємо, бо зараз дуже багато бурячків. Ось ці можна зрити поки що. На них не вистачає вже. Он тут не ростуть. Так, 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 йдемо далі. Якщо тут кухня буде з холодильником таким в стіну вмонтованим, то вони тут не світяться, а тут світло від них є. Ага, ось вже зникло. Дива. То прохід тут буде заборонено. Ну, тобто тут буде глухий кут. Тож нам потрібно ось тут встановити відчинено або авто сюди, щоб могли ходити. Це руйнуємо. І ще одного шлюза, який не буде відчинятися від цієї системи. А, де там не буде відчинятися? Де ж там не буде відчинятися? Розібрати це, а дроти пустити ось таким чином. Ну і ось тут у нас буде кухня. Кухня з холодильником десь тут. Ну, то потім. Поза кадром я побудую, мабуть, кухню, бо нічого там складного нема. Можемо подивитись, що у нас по дослідженнях ще потрібно вивчити. Та нібито головне ми і вивчили. Тут що така доїльня, молочко нам не потрібно. Ракети зачекають. А що це? Ага, керування польотами. Датчики на конвеєра, ну поки що теж нібито не потрібно. Скло, а підсилювач гейзера. Хоча нам водню вистачає більш ніж, і кобальту також, то і у цьому нема поки що необхідності. Тут, ну гаразд. Ці, ну теж ракети, поки що не час. Ракети, ракети, радіаційні. Ось цей вивчити, але вчити два рівня тільки за ось для цього пиптика, ну я не бачу сенсу зараз цим займатися. Опріснювач у нас і так вже є. Очищувач нам не допоможе. Радіаційні скафандри обійдемось. Та тут всю гілку вчити медицини. Медицина нам не потрібна. Космічні знов прилади не потрібні. Тут все вивчено. Кавоварку. Але у нас ще горішків нема. Хоча насіння вже є. Треба буде подумати, де влаштувати ферму горішків. Бо перечний хлібушек то добре. І взагалі-то нам час вже якось і думати про газ. Я думав виробляти добрива, а там же ж виробляється і природний газ. На пічку нам багато не потрібно, але на добрива потрібен фосфорит, якого нема. Нам потрібні дрекони, бо крольманти не встигають. Та це нам теж не скоро знадобиться. Хлорний камінь. У нас і хлору нема, щоб хлорний камінь. Молекулярна кузня теж не зараз. Вуглекислі ракети нам взагалі ніколи не знадобляться, бо ми можемо на цукрі літати та на оксиліті. Хоча цукру у нас небагато. А ми можемо з сиропу цукор випарювати. Ну то подивимось. Дерев'яні блоки, дерев'яні прикраси. Мабуть, ось ми у декор підемо зараз вчитися. Хіба що подивимось, що там водичка. Покажіть. Ну, водичка у нас зайва. Ми не встигаємо витрачати водичку, ну, коли не вчимо. А вчити ж ми ж постійно не будемо. Проте зараз
можемо вивчати сміливо до аж до сюди. Ну, а ми пластикові драбини вже знадобляться, і пластикові ліжечка. Так, вчимо і сюди, і сюди. Це щоб їм було чим займатися поза кадром, вченим нашим. Ну і нібито все. Багато чого зробили сьогодні. Дісталися до пластику нарешті. Доїмо дерева, виробляємо пластик. Можна вже будуватись і далі. У наступній серії у нас турбини. Принаймні на кобальт. На кобальтовий вулкан потрібно прикрутити турбину, бо він же ж там не встигає ніколи. Вивантажуємо 300-градусний кобальт, аж труби рвуться. Це не діло. Звіряток, сподіваюся, вони повимруть частково, бо у нас щось їх забагато. Деревини нереальна купа, тому що ми зараз працюємо на водні майже повністю. Там, мабуть, спиртогонки вже її охолонули до мінусової температури. Водню повно, навіть більше, ніж ми можемо витрачати. Дерева ми теж ще й половину не під'єднали. Вже у нас вбиральня людська, гарна, затишна та автоматична. Потрібно ще до цих дерев, які нас там на знищення водички стоять, підвести водичку з електростанції, бо там її забагато і дівати нема куди. І горішки. Горішки теж треба десь висаджувати, треба подумати так, щоб водичка була брудна і температура задовільняла наші вимоги. Ну і ми намолотили собі сталі для обігріву, але ж її витрачати кудись потрібно, то ми можемо все ж таки увімкнути той знизу прилад, термальний насос, чи як він там зветься. Туди майже тонна сталі потрібна, але ми можемо собі це дозволити. Ми маємо собі це дозволити, бо час від часу доведеться виробляти метали, щоб грітися, бо водичка йде холодна. Ну і кухня. Кухню, я сподіваюся, побудую поза кадром. Ну, а так на сьогодні все. Всім добро. Використовуйте екологічний пластик, який, до речі, таки можна з цукру зробити, мені розповіли. І все буде Україна. Побачимось!